Міжнародна антитерористична коаліція на чолі зі Сполученими Штатами завдала авіаудару по сирійських урядових військах. Про це повідомило Центральне командування Збройних сил США. Ця атака – відповідь на нещодавній напад на штаб-квартиру Сил Демократичної Сирії. Пізніше агенція Reuters зі посиланням на анонімне джерело в Пентагоні повідомила, коаліція відбивала атаку з боку сил Асада. За словами Reuters, проурядові війська намагалися захопити територію, яку повстанці звільнили від ІДІЛ у вересні минулого року і на якій розташовані великі нафтові родовища. Згідно з інформацією Reuters, у результаті атаки загинули понад сотня солдатів Асада. Ми стежимо за розвитком подій в Сирії і всю свіжу інформацію зберемо вже до наступного випуску.